Крутка інформація у міжнародовому руху сповечним «АЛЛАТРА». На Дженді Шіші координаційний центр міжнародовому руху сповечного «АЛЛАТРА» локалізується в місті Київ, Україна. Дзięки тему всі проводжені через МРС «АЛЛАТРА» видаження міжнародовому «Пежум» – конференції, з'язди, столи округле, семінаріум, споткання культурове, міжнародове прогресивне чування, окульнокрайові соціальні проєкти, скеровані на взмацнення вольнолюдських духово-моральних вартощі, святом сполученстві, популяризуємо країни з найлепшої сторони в особі їй призвоїтих обивателі, дуже соучмуками міжнародового руху сполучного «АЛЛАТРА». МРС «АЛЛАТРА» є поза політику і поза релігію. Даний всехшитовий рух є отвертий для всіх людей доброї волі, незалежно від їх місця заміжкання, народовості, положення соціального, релігійної ораз політичної приналежності. Чування ж до него харитативного всехшитового руху є скеровано на одродзення духово-моральних подстав в святовому сполученстві, постановлення всехсторонного святового діалогу в різнородних сферах життя сполученства – культуровий, соціальний, духово-моральний. Є стопокойовий унікальний повшехний рух, котрим самі люди вольними праці чаще сукцесивні реалізуємо абсолютно новий формат комунікації, підначення ораз поучування людей по цьому швече на засадах доброчі і справедливості. В рамках міжнародового руху сполучного «АЛЛАТРА» реалізує ще віле сполучних ораз культурових проєктів по цілому святу, які ініціюємо і реалізуємо самі люди.